Без криги та попри заборону. Цьогоріч Дніпро через воєнний стан офіційно не організувало свято Водохреще. Тож рятувальники не обстежували локації, де люди могли б занурюватись, а медики не чергували на березі. Не облаштовували і спеціальних місць для купань, тому чи занурюватися сьогодні дніпряни вирішували на власний розсуд. Скільки людей наважилося пірнути у зимовий Дніпро та відродитися, дізнавалися мої колеги. Раз в году обязательно. Нет, я не морж, нет. Это не фанатичное увлечение, ну просто вот как-то приятно, хорошо. Кожне водохреще пан Василь з самого ранку біля водойми. Вперше занурився в 2007 році з інтересу. Після, каже, перестав хворіти. Це і стало для чоловіка стимулом на кожен рік. Пірнув і сьогодні. Сьогодні взагалі просто ідеально, тобто, як весна. Тому що бувають, звісно, жорсткі. Когда вот вдоль берега мочмала идет, и лед очень неудобно окунаться. Было, конечно, минус 12 пару лет назад здесь. Так приятно, смотришь, рыбаки ловят, а ты тут раз окунулся. Поэтому год на год не приходится, но в принципе это благодать. Вот Божья благодать, это, наверное, то слово, когда ты выходишь, и просто удовольствие шикарное. Нікакого холоду абсолютно нет. Вода лікує, очищує і зцілює. Так вважає і пані Ольга. Біля Дніпра вона сьогодні з друзями. Для них це традиція. Я купаюся регулярно саме от на водохреще десь протягом 10 років, але минулого року була в мене, ну, був коронавірус, тому робила перерву. Ну, а вирішила, що треба повертатись. І сьогодні погода така досить тепла. Можу сказати, Анталія тут у нас, тому взагалі дуже м'яко все пройшло і так лайтово. Нині температура води у Дніпрі майже 5 градусів тепла. І хоча таке занурення без попередньої підготовки небезпечне, та для досвідчених моржів в самий раз, ділиться Юлія. Вона купається чи не всю зиму. Що суботи, що неділі, а сьогодні обов'язково. Добре, але вітряно дуже. Для здоров'я, щоб бути міцнішою, бадьорішою. Допомагає? Так, допомагає. Водохреще – завершальне свято новорічно-різдвяного циклу. В християнстві в цей день Іван Хреститель провів хрещення Ісуса Христа в річці Йордан. З того часу вважається, що року 19 січня вода у всіх водоймах стає цілющою, а купання в цей день змиває гріхи та загартовує організм. Та хоч хрещенські купання – невіддільна традиція сьогоднішнього свята, але не обов'язкова. Діло ж не в цих традиціях, в цих ополонках і во всьому цьому. Що Господь нам дав свій примір, що Він хрестився. І Він цим показує нам свій примір, що і ви відрікайтеся від того, що було плохо, от до цього моменту. Пірнати на водохреще – річ хороша, але підходить не всім, розповідає отець греко-католицької церкви Василь Пантелюк. Треба розумно поступати. Хто бажає, вона дає такий певний заряд, надзвичайний дає заряд контрасту у своєму тілі, вона збуджує різні клітини, будемо говорити, до такого здорового способу життя і оздоровлення. Але якщо є якісь хронічні хвороби і інші, треба дуже уважно ставитись до цього. Купання купаннями, та цього дня передусім варто відвідати богослужіння в храмі та запастися освяченою водою, радить отець Василь. Ця вода Йорданська, вона очищає людину, вона дає таке людям скріплення, дає силу, дає лікувальну силу, далі жити так само, оздоровлює наші душі і тіла. Цьогоріч людей у храмі менше. Рятуючись від війни, багато дніпрян виїхали за кордон, говорить отець Василь. Та попри численні тривоги та ворожі ракети, Дніпро продовжує жити та надихатися вірою. А мільйони людей по всьому світу моляться за нашу перемогу та мир в Україні. Анастасія Вільхова, Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».